Вона продає власноруч виготовлені ляльки-мотанки на благодійних ярмарках і виручені кошти від 3 тисяч і більше віддає на потреби наших захисників. За рік жінка задонатила на ЗСУ понад 40 тисяч гривень. Мова про майстриню Олену Філіпчук, яка робить найрізноманітніші ляльки-мотанки з 2014 року. Хотілося трошки допомогти нашим бійцям і стала я, захопила мене це, побачила малюточок в книжці внука в шкільному підручнику і стала з того часу, схему знайшла в інтернеті і стала працювати. Звичайно, з того часу вони вдосконалися, стали кращими і швидше я стала робити. Зараз процес мене займає менше часу. Пані Олена додає, на виготовлення мотанок різних видів і часу йде по-різному. Велику увагу майстриня приділяє одягу та аксесуарам своїх ляльок. Якщо я роблю дівчинку, наречену, то, звичайно, часу більше. Треба зачіску зробити, треба віночок зробити, то це треба день добрий попрацювати, щоб її одягнути, щоб її прикрасити. Якщо я роблю намисто, то я роблю багато намиста. Якщо я шию сорочки, я сідаю цей процес, виконую багато сорочок. Рукава, знову так же само вишивку чи там готую, це я лице підготувала, а одягнути мені ляльку. Тоді набагато швидше. Я за день можу зробити дві ляльки одягнути, якщо у мене вже готовий для цього весь одяг. З роками майстриня змінила саму техніку створення ляльок. Я раніше робила на пластмасових бутилочках. Клала зерно всередину, кидала, корочка закривала, і до того корочка причеплювала голівку, і далі ручки, і так буде. Вони були більш об'ємні, а зараз вони такі трошки більш такі тендітні. Тому що я їх роблю на підставочках дерев'яних. Племінниця допомагає, онучок допомагає мені саме робити каркас для ляльки. А одягаю це все, підбираю весь матеріал, весь одяг, це я складаю. За рік жінка зробила близько 150 ляльок-мотанок. Віддає і на благодійні ярмарки, і дарує. Майстриня каже, після нашого попереднього сюжету про її патріотичні вироби отримує не лише більше замовлень, а й більше матеріалів для створення ляльок. Після вашого сюжету мені із Луцька з фірми вислали посилку 17 кілограмів. І там було дуже багато і вишивки, і різних матеріалів, і різних декоративного. Я дуже вдячна їм, що вони мені допомогли. І люди після того стали мені нести, наприклад, хтось хустинки несе, хтось несе якийсь рушничок, який вже там в них попсувався, який вже вони не використовують. От. І я з них теж шию лялечки. Це мені допомогло. Підготувала майстриня і мотанок, які продала на ярмарку до Міжнародного дня захисту дітей, в тому числі і ляльок-маляток. Олена Філіпчук каже, робить різні вироби за побажаннями людей. Часто ляльок купують на подарунок за кордон. Весь час робила я тільки із хрестиком обережним, але багато просять, щоб без хрестика. То я вже зараз почала робити і без хрестика. Є і потреба на такі лялечки без обережного. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Колодяжне Ковальського району для новин на часі.